Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Чиста, якісна вода, яка має збалансований склад, потрібна нам для кожного дня. Вона додає сил та здоров'я. Але чи доступна вона усім українцям? Саме про це будемо дізнаватися від гостей, які сьогодні є першим у нашій студії. Це Олексій Швець, директор компанії «Аквадар», і Олексій Ємельянов, комерційний директор компанії «Аквадар». Раді вас бачити сьогодні в нашій студії. І ще додам, що ми проведемо експеримент сьогодні в нашій студії. Ви побачите, чим та як можна очищувати воду, так? Так. Отож, чиста та якісна вода – основа життя і здоров'я кожної людини. Чи доступна вона усім українцям? Так, дійсно. Відповідно до законодавства України, до закону про забезпечення санітарного і епідемічного благополуччя населення, кожен громадянин має право на доступ до чистої, безпечної для життя і здоров'я питної води. Але, на жаль, в Україні склалася на сьогоднішній день така ситуація, що, на жаль, проблема якості низької води стоїть дуже гостра. І, на жаль, мають доступ до чистої води тільки ті громадяни, які власноруч потурбувалися про систему очищення у власних оселях. На жаль, це так. Чому ви взагалі вирішили займатися водоочищенням? І ви, і пан Олексій також. Ми вирішили займатися водоочищенням, тому що ми дуже розуміємо важливість цього питання, всього бізну, важливість цього питання для усього нашого суспільства, для наших майбутніх поколінь. І забезпечення зручного доступу до дійсно якісної води – це вагомий внесок покращення життя будь-якої людини. І ми пильно працюємо в цьому напрямку. Очищення води – це взагалі дуже така серйозна проблема, і саме у великих містах вона ще більша. Як взагалі відбувається очищення води у великому місті, і от саме у Дніпрі які є проблеми, які питання, і як вона доочищується? Дійсно, дивіться, Дніпровський водогін, йому характерні дві найбільші проблеми з водою. По-перше, це висока жорсткість води. Вона призводить до відкладень на всіх нагрівальних елементах, до псування сантехніки і негативно впливає на здоров'я будь-якої людини. Це і ламке волосся, суха шкіра – все це стосовно високої жорсткості води. Крім того, солі жорсткості можуть накопичуватися в нирках людини і з часом це може призвести до камнів у нирках. Все це жорсткість води. І інша, не менш пагубніша проблема – це проблема високих органічних забруднень і, як наслідок, високого вмісту хлору в воді, щоб убезпечити використання цієї води для населення. І така вода має різкий запах, вона може подразнювати сльозові оболонки, вона може подразнювати шкіру, викликати алергічні реакції. Але все ж вона залишається брудною, вона безпечною, але має жовто-зелений колір неприємний і неприємний запах. Це основні дві проблеми, які притаманні нашому Дніпровському водогіну. Які методи очищення ви можете запропонувати і які, на ваш погляд, найоптимальніші? У нас є дуже широкий спектр обладнання для водоочищення. Це і обладнання для отримання води побутово-господарських потреб і для отримання води питної якості. До першої групи відносяться фільтри механічного очищення. Вони фільтрують іржу, пісок, трубну окалину, усе, що не розчиняється в воді. Також фільтри пом'якшувачі для пом'якшування води, центральні фільтруючі системи, ультрафіолетове знезараження та багато іншого, дуже великий спектр. А все ж таки для отримання питної води найбільш ефективною і зручною технологією є технологія зворотнього осмосу. Так, вона все ж стає незмінною вже багато років, так? Але є ж інновації. Ось саме які інновації з'явилися? Про інновації розповість Олексій, у нас є одна з них. Все вірно. Зараз на ринку все більше і більше з'являються інноваційні системи, і нам часто задаються питання, люди дуже цьому питанню так підходять
неоднозначно. Тобі ж обратний осмос всім кажеться, що це дорого, що це невдобно, що це треба слідкувати і так далі, то зараз це трошки не так. Я розкажу про одну з наших систем, яку ми возимо. От, це інноваційні фільтра, які вже напоминають клієнту, коли треба їх картриджі змінювати, да, коли треба змінювати змінні елементи. Вона сама показує якість очистки води на вході, на виході. Вона дуже легко монтується, тобі ж не треба визивати спеціаліста, тобто проста людина зможе її змонтувати, бо всього є три входа-виходи, да, і все є в комплекті. Вот. Також трошечки додам до Олексія. Система має систему AquaStop, запобігання протікання. Тобто ви не затопите ні один ремонт, у вас все буде добре. Якщо якась є витік, то система сама перекроє воду. І також тут є інноваційна система легкої заміни картриджів EasyChange. Вона робиться буквально за лічені секунди, заміна фільтруючих елементів, і справиться навіть дитина. Олексій, покажи. Ну, їх тут декілька, так? Ось, декілька. Скажіть вона, трошки про них, щоб да, зрозуміліше вона, було. Що вона, це? На дисплеї вона покаже вам, який змінний елемент зараз треба замінити. От. І замінити його дуже легко. Навіть не потребує виключати воду входну. Тобі ж ви просто берете і міняєте один із фільтрів. Да? Тобто, угу. Якби, так же само їм вставляється. Ну, вони всі є, так? Тобто всі ці фільтри можна спокійно замінити окремо. Да, да. І вони дуже легко вставляються. Угу. І скільки вони можуть слугувати вам? От скільки людина буде користуватися чистою водою? Система може використовувати це багато років, це не менше 10 років, угу. А фільтра треба міняти єжегодно, тобто раз на рік потрібно міняти префільтра, да, тобто, якби, і мембрана міняється раз на 2-3 роки. Угу. Інновація заключається у тому, що вона зручна, ось ця система, так? І дуже продуктивна, вона не потребує накопичувального Вона маху. Дуже мобільна. Саме головне, що вона не потребує багато місця. Тобто під будь-яку мойку, на будь-якій кухні, навіть на самій маленькій, вона спокійно влазить і робить своє діло. Маленька, зручна. Так. Легко можна її підключити і легко користуватися. І є, має смарт-функції, які от ми бачимо на дисплеї, є низка санітарних гігієнічних промивань, система сама себе промиває і значно подовжує строк служби всіх фільтруючих елементів. Тобто, угу. Тобто для користувача це дуже зручна система і довговічна система. Залишається тільки пити кристалеву чисту воду. Так. А що підходить більше для офісу і або ж для домашніх побутових питань? Тут ми розуміємо, що можна де завгодно, але вдома це, мабуть, взагалі ідеально. Це домашня система, так. Да, вона розроблялась для приватного користування, тобі ж на сім'ю з 3-4 чоловік. Це дуже гарна система. Угу. Для офісу, якщо для офісу в нас є багато рішень різноманітніших, ну краще звернутися до професіоналів, тобі ж до нас прийти, і ми порадимо і підберемо найкращий варіант. А як визначити, яку воду ви п'єте? Я бачила, що ви вже почали наливати в колбочки воду. Будемо сьогодні експеримент проводити. Я приніс з собою два найпоширеніших теста, самих простих, але показових. Угу. Заздалегідь набрали води. Одна вода у нас водопровідна, а друга вода у нас після очищення, після обратного осмосу. Звичайний приборчик, ТДС-метр, він показує солівмісність води. Значить, наша водопроводна вода, я не знаю, на камеру видно буде чи ні. Ну, зараз спробуємо. Отак потримайте, будь ласка, щоб видно було, що тут є. Тут, ну, я так скажу, так, 173, ну, це вже починає йти замір, так. І ми вже бачимо цифри. 173 міліграма на літр, да, то есть, угу. І ми візьмемо воду після очищення такою системою. Так, після очищення. Так, 9 я бачу. Да. Ну,
Ось, диві. Різниця величезна. Тобто в 17 угу. разів вода чище, це вміст в 17 разів менше після зворотнього осмосу. Угу. Це, а то... на вигляд нічим ми не помітимо, так? Ми побачимо таку ж саму, наче воду. На вигляд, може, хтось і помітить, вона, звісно, водопроводна буде трошки-трошки мутніша, ну... Трошки мутніша, да. Ну так, я бачу. Якщо набрати великий на шар... На вкус ви помітите зразу. Якщо набрати великий шар води, наприклад, у ванну, угу. то ви зразу побачите, водопровідна вода буде жовта-зелена, а очищена вода буде прозора, без кольору, без запаху. Без це тести, які людина може зробити у себе вдома. Це невдорого і, в принципі, швидко. Угу. А да? Що це ви таке робите зараз? А це тестер на жорсткість. Да? Тобто, как бы, один із показателів гарної води, качественної, да? Це жорсткість являється. Одна капля цього реагенту, це австрійський реагент, БВТ, теж легко доступний, тобто його можна придбати. Одна капля є еквівалентом 0,35 единиць жорсткості. І якщо ми будемо капати водопроводну воду, вона красніша, якщо видно. Не видно. Угу. Ну, поки що нічого червоного я не помітила. Поки що прозора, наче водичка. Так, зараз подивимось різницю. Дивіться. Так, є різниця. Це розвивати відтінок, розвивати відтінок, а це голубувати. Голубувати, так. Да. Угу. Тобто там, де голубувати, це у нас вода після очищення. Тобто вона м'яка. Угу. Там, де вона розвивата, якщо ми будемо капати, от кожна капля – це 0,35 единиць жорсткості, і поки вона не позеленіє. Бачите, вона розовіє. Угу. Розовіше, да. Все розовіше, все тобто стає… Наша водопроводна угу. вода має жорсткість там, порядка 4. От тепер, от дивіться, як видно, тепер ми бачили да. велику різницю. Так, да. І от мені треба капати, поки вона не позеленіє, щоб зрозуміти, скільки я капель капнув і угу. яка в ній жорсткість. Ну, тут... А, вона потім стає, буде вона, ставати вона зеленою? Стане, вона стане зеленою, да, но... От, смотрите. Ось вот, вона, вот ага. Да. Ну, я десь викопав, я викопав десь більше 10 капель, да? То есть, та как багато. Би, це означає, що більше 3,5 единиць жорсткості в цій воді. І подивіться, яка вона вже зараз стала да. такою яскраво-зеленою, яскравішою набагато, да. ніж це прості ніж тести, але вони наглядно тести, показують. Які да. можна замовити, в тому числі у нас, в інтернеті, будь-де, і можна перевірити власноруч у себе вдома якість води, яку ми споживаємо. Ну, насправді, кожній людині потрібно знати, яку воду ми п'ємо, тому що це запорука нашого здоров'я, життя. І саме від того, яка буде вода в споживанні, від того багато чого залежить. Наші хвороби, про які ми навіть не замислюємося, чому ж так все сталося, якраз можуть в більшості випадків бути через неякісну воду. Безперечно, безперечно. Більшість хвороб, вони переносяться водними бактеріями, забрудненнями, і прямо чи косвенно вода впливає на наше здоров'я і на ті хвороби, на жаль, спричиняє ті хвороби, які ми маємо. Ну, людина на 60% стоїть із води. Так, із води, звичайно. А як зрозуміти, який саме спосіб очистки потрібний вам? Для питья, да, для потребления, конечно, на сегодняшний день желательно иметь обратный осмос дома, подмоечный. Угу. Вот. Для коммунально-бытовых нужд, для воды, которую вы моете посуду, купаетесь и так далее, то треба підбирати. Але я хочу сказати, що звичайному користувачеві дуже складно розібратися у всьому різноманітті. І дуже часто некваліфіковані сантехніки або якісь прораби, хто косвенно не розбирається в питанні, вони пропонують якісь дешеві фільтри або навпаки високодорогі фільтри, які не справляються з тим завданням, яке потребують. Тому я раджу приходити, звертатися до спеціалістів, до професіоналів, які розберуться і запропонують саме те рішення, яке буде найоптимальніше для користувача. Так, а куди треба звертатися за додатковою інформацією, щоб просто вже детально все розібратися з усім, що стосується якісної питної води? Звертайтесь до нас, ми радо відповімо на всі питання, надамо будь-яку інформацію, усю необхідну інформацію, технічні завдання і, наскільки я знаю, наші контакти зараз ви можете бачити на екрані. І будемо дуже раді вам допомогти і, якщо що, звертайтесь.
Так, а в мене ще таке питання є. Ось чи ви помітили, що, наприклад, коли Дніпро починає цвісти, так починає зеленішати, то вода стає гіршою, і потрібно частіше, можливо, замінювати фільтри і все, що стосується якості питної води. Є, все вірно, є сезонні змінення води, але, як правило, якщо очистка подобрана якісно, то це не замітить споживач. Так, ну не впливає. Так, ми будемо все одно вживати в будь-якому випадку чисту якісну воду. Скажемо так, після очищення брудна вода користувачеві не піде. Це неможливо. Є ступені захисту, які не дають брудну воду. Ну, ми сьогодні побачили, що як вона виглядає. Ми побачили різні степені перевірки води, як можна очистити, як можна побачити її. І найголовніше, що ми дізналися, що якісну воду можна отримати. І це зараз дуже добре. Ну, можна так, і нужно отримувати. Наостанок, будь ласка, заключне останнє слово від вас. Я думаю, що ви, Олексій, почнете, так, а ви закінчите. Так. Будь ласка, звертайтесь до наших глядачів. Хочу звернутися до глядачів і сказати, що в першу чергу, якщо ви хочете почистити воду, і вам ця, скажімо так, думка вже прийшла, то звертайтесь до професіоналів. Не треба самому щось видумувати, бо зараз дуже багато реклами, дуже багато інформації в інтернеті і так далі, і тому подобне. Але все-таки, якщо ви звернетесь до людей, які цим займаються професійно, це буде правильно, і повірте, результат буде гораздо краще, ніж ви будете займатися самодіяльністю. Так, будь ласка, пане. І ще хочу додати, що дуже часто до нас приходять клієнти, які дуже хочуть використовувати чисту, прозору воду у себе вдома. Але, на жаль, в них гарний ремонт, гарно підобраний інтер'єр, дизайн. Але, на жаль, на етапі ремонту вони не продумали місце, де будуть стояти системи очищення води. І без втручання в інтер'єр, в ремонт, без ремонту це вже неможливо зробити. Або фільтра будуть на видному місці, або їх потрібно якось прятати і робити ремонт. Тому, якщо ви навіть зараз це питання не підіймаєте, але робите ремонт, і не думаєте встановлювати, купляти фільтра, залиште місце, де може бути їх встановити. Ми можемо вас проконсультувати, це все безкоштовно. Ми можемо надати технічні завдання, сказати, скільки місця, які потреби, як це буде виглядати. Приходьте до професіоналів, звертайтеся, ми радо відповімо на все питання і будемо сподіваюся, що в майбутньому ви будете використовувати лише чисту, якісну воду в своїй оселі. Я вам дуже дякую. Олексій Швець та Олексій Ємельянов сьогодні були в нашій студії, директор та комерційний директор компанії «Аквадар». І дуже хочеться, щоб люди пили якісну, чисту воду, яка може бути у кожній оселі. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.